У час Другої світової війни комплекс споруд монастиря отців Бернардинів став військовим госпіталем для німецьких солдатів. Як мені розказували спеціалісти і інші люди, які були свідками, очевидцями тих подій, значить, в цьому госпіталі були досить такі великі світила медичної науки, які робили вкрай важкі операції в польових умовах. Звичайно, що ті люди, які, ті солдати, які помирали, не витримували тих поранень, їх зразу вже хоронили. І буквально от за цією стіною, скільки метрів від сили, більше не буде, було поховання німецьких вояків. Аби зробити перепоховання, німецька спілка з догляду за похованнями військовослужбовців звернулася до Державної пенітенціарної служби України за дозволом на проведення відповідних розкопок, які провели біля цієї стіни позаторік. Було викопано тут останки 59 німецьких вояків. Їх забрали в відповідні кульочки такі, на збірний цвинтар, який є в західному регіоні, в Путеличі, це Львівська область. Я особисто, мені ж цікаво так само, був свідком, коли викопували останок льотчика. Тіло було, чому ми зробили такий висновок, що це льотчик? Тому що тіло було, мається на увазі тіло, кістки в основному, були обгорнуті в оцей останки парашута. Звичайно, це все згнило, але ті лямки, це все було. І при ньому було знайдено нагороду. Це залізний німецький хрест. Як сказав керівник розкопків, це є досить велика така нагорода. Останній раз вони викопували таку нагороду на Волині 3 роки тому назад. І цю нагороду, ці кістки, все повністю в кульочок, і вони все відправили туди, у Львівську область. І при них були ще такі жетончики, половина жетонів, по яких робили опізнання. І ті жетони відправляли вже тим родичам, які, можливо, збереглися, у німецьку сторону. З-під стіни забрали останки 59 німецьких вояків та знайшли тут, поруч із будівлею монастиря, вічний спокій значно більше німецьких вояків. За документами, було тут 580 поховань. Розкопки німецька сторона через дороговартісність робіт, що фінансуються за благодійні внески, навряд чи продовжить, кажуть у бережанах. Мабуть, що ні, тому що після війни вже були побудовані деякі будівлі, споруди, і зараз, щоб це все зносити і робити розкопки, як сказали керівники тих розкопок, немає стільки коштів, тому що кошти в основному йдуть на пожертвування.